або як реагуватиме оточення на спробу поцупити чужий гаманець. Ви дивитесь програму «Соціальний експеримент» у цьому випуску. Що? Где? Да, в натурі я також кітив. Герої цього випуску – Олександра, Вадим та Максим. Привіт! Привіт! Вадиме, твоє завдання – витягати гаманець. Перевіримо, чи помітять перехожі бодай щось. Готові? Так. Почнімо. Діжка – це одна з форм соціальної поведінки людини, коли інстинкти прориваються через громадські заборони, мораль, релігію та право. І тут спроба поцупити чуже навіть непомітно є проявом насильства та агресії, які надають крадієві відчуття задоволення та успіху як такого. Алло. Да, здорово. Скажи, как вытащил парень? Мужик, оу! Он украл кошелек? Он в черной куртке, парень идет в капюшоне. Да, спасибо. Наиграно? Конечно, он камера по машине. Я просто смотрю, что камера, понял, и ты отработал. Я думаю, сейчас остановлю там и так далее. Так а я уже убежал бы давно. Я просто отработал, говорю, телефон. Можете помахать камеру? У злодіїв, що працюють масштабно та викрадають цінні речі, характер переживань є чистолюбно престижним. Адже в такому разі привласнення чужого дає змогу самоствердитися завдяки успішно проведеній операції. Для декого злочинний спосіб життя не є звичним. Вони вчиняють крадіжку лише одноразово. Це відбувається під впливом різних факторів, які кардинально змінюють поведінку людини. В капюшоне, чувак. Как кошелек? Вы видели? Вон чувак пошел. Капюшон. Давай поделим. Тут пару рублей. Да в натуре я такой же, как и ты. Ну я такой же, как и ты. Саша зовут. Вадим. Телемоновский. Приятно. Взаимно. Тоже у меня такие кенты, как и ты. Вчера работали. Куртку просмолил. Давай купим. Дай хоть пару рублей в натуре. Камеру по маше, это социальный эксперимент. Да? Да. Не, серьезно. Серьезно. А что же ты так? Не, серьезно разве? Серьезно. Ну вон камера, может, помахать. Бакса. Ну что, так я думал, ты в натуре. Нет, это как люди отреагируют. И никак, да? Никак. Такие люди у нас. Согласен. Ну он стоит, улыбается. Конечно, улыбается, потому что все подстроено. Да ты ему хоть скажи, по людям говори. Говорим, говорим. Кошелька нет. Вон, вон стоит черный. Были чеки, чеки. Где? Спасибо большое. Это социальный эксперимент. Можете улыбнуться в камеру. Спасибо большое. А вон, смотрите. Да, это социальный эксперимент. Спасибо большое за реакцию. Удачи вам, чтобы таких ситуаций у вас не было. Что, да? И там мужик тоже сказал. Говорит, дружи, давай поделимся. В смысле? Серьезно? Говорит, я такой же, как и ты. Серьезно, хоть пару рублей, говорит, дай. Одна з можливих першопричин крадіжки – прагнення до накопичення. Такий тип більше притаманний деяким тваринам, які роблять запаси, що перевищують реальні потреби. Люди ж реалізують це прагнення з думкою про те, що річ колись може знадобитися. І якщо вона лежить без контролю, то її можна забрати. Ось тільки що витащив кошелек, отут молодий чоловік, ідіть за ним. Дякую, це соціальний експеримент.
Если что? Да нет, все хорошо. Стой, куда? Помогите! Никто вообще. Смотри, ну что это такое? Криміналісти зауважують, є певна спільність між крадіями. Насамперед, це підтверджує існування окремого соціального середовища з особливими нормами та законами. Люди, засуджені за грабіж, зізнаються у тому, що не вчиняли злочинів проти представників лише одного типу – тих, хто мав упевнений зовнішній вигляд, який свідчив про те, що вони самостійно заробили свої статки і готові їх захищати. Якщо ж людина внутрішньо не мала готовності обороняти своє, то шанс стати жертвою пограбування в неї лише зростав. Стой! Помогите, кошелек украли! Куда? Ага. Стой! Верни кошелек! Ловите! Все, это социальный эксперимент. Все, все, все хорошо. Помашите в камеру, вы молодец. Слідчі запевняють, якого злочинця не спитай, він завжди вважатиме себе невинуватим і знайде не одну причину, яка дозволить виправдати себе та скоєний злочин. Відповідальність завжди перекидається на зовнішні чинники і невдачу, через яку склалися обставини для скоєння злочину. Адже найважче зізнатися самому собі у тому, що за вчинене має бути покарання. Ну да. Стой! Ловите! Стой, кошелек! Час підбивати підсумки. Як все пройшло? В принципе, неплохо, но я думаю, если бы в нашем обществе было больше людей, которые реагируют на такую вот ситуацию, когда у тебя воруют кошелек, и все, ну, это все видно, то я думаю, было бы проще жить. Прошло все неплохо, если бы люди были реагировали бы нормально, было бы вообще все здорово. Я заметил, что много людей относятся безразлично. Ты идешь у них на виду, вытягиваешь кошелек, а они идут, смотрят, как вроде бы этого не замечают. Были ситуации, когда мужчины включались и заступались, были, когда девушки. Особенно меня поразил момент, когда кошелек выпал, а девушка наступила ногой и пыталась с нее нотации читать. Это вообще, конечно, ну молодец. Многие мужики реально здоровые проходили, никто ничего, а она молодец. Ну и вот, в принципе, так можно сказать, что если бы все помогали друг другу и предотвращали эти все микропреступления в зародке, то было бы жить лучше всем. А ось як це працює з погляду психології. В нашому експерименті можна сказати, що герой, який відігрував злочинця, так, він відігрував, перш за все, особистість, для якої психологічна розрядка через такий злочин набагато важливіша, ніж матеріальна вигода. Ми погоджуємось усі, що тут є і кримінально-правова парадигма, і особистісна між людьми, і економічна. Але якщо ми говоримо з точки зору психології, то важливо розуміти, що якщо ви стали свідком злочину, це досить небезпечна ситуація саме для вас. Якщо поряд з вами немає підтримки інших пасажирів, наприклад, чи перехожих, чи ваших близьких людей, на яких ви можете розраховувати, то, скоріше за все, ви будете один на один зі злочинцем, і це може для вас бути фізично небезпечно. Людина, яка стала жертвою злочинця, звичайно, також знаходиться у небезпечній ситуації щодо того, як захистити власне майно, власну гідність. Адже злочинець у цей момент формує таку ситуацію насилля. І людина, яка стає жертвою цього насилля, бо він так вирішив, що він так може, розумієте? І людина, яка хоче захистити власний гаманець, чи телефон, чи щось більш коштовніше, звичайно, має бути готова до того, що треба боротися. На жаль. Але якщо людина вибирає не боротися, а просто віддати, адже іноді у нас на прийняття рішення, що робити у такій ситуації, може бути декілька секунд.
І за ці декілька секунд ми маємо оцінити ситуацію, наскільки вона ризикована для нашого здоров'я, для нашої фізичної цілісності, наскільки така ситуація може бути ризикованою для тих, хто поруч. Адже іноді ми, наприклад, з дітьми можемо в такій ситуації бути, чи з тими, хто не вміє себе захищати. Якщо ви знаєте, що ви агресивна людина, якщо ви знаєте, що ви будете боротися за власне до останнього, то, звичайно, тоді у вас немає питання, що робити. Все одно ви будете потім жалкувати, що ви могли зробити щось інакше. Навіть якщо ви відвоюєте, ви могли зробити щось інакше. Адже у ситуації такого насилля, де якась інша людина вирішила, що вона може так заволодіти нашою річчю, ми відчуваємо себе безсильними щось змінити, і ми починаємо торгуватися з реальністю. Ми переживаємо дуже багато злості постфактум.